за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была сподвеку тебе и за всюди, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без страху першородного зачатая, Молися за нас, кто в тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою поважає, особливо за хворих і каналічих. о Иисус, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, приведи всі душі на небо, і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна твоя милосердність. Божий Ісус Христос, переласка молоко було 345.
радуйся, веселися, з радостю воскликни, земля на славу Пана. Аллилуйя, аллилуйя. Співайте Пану новую песню, моя лучший на суды, Ему помогла Его провидца, и Его святое пляжо. С радостью воскликни, земля на славу Пана, радуйся, веселися, с радостью воскликни, земля на славу Пана. Аллилуйя, аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Światłego. Pan z wami. Witam Was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na tej Świętej Mszy. Z radością chciałem posłać Господа за великие дары и чуда, які здійсняє в житті кожного з нас. Вдячність – це найліпший такий знак того, що ми бачимо, як Бог діє, як Він присутнічає. To tak samo taki moment, w jakim my wzmacniają się na Bogu wiarę. Bo kiedy zauważają Bożą присутність, to ty rozumiem, że i On zawsze razem z nami, zawsze pomoże. Сьогодні в особливий спосіб хочемо отворити наші молитви. За хвилину потім свідкимося просто. Тому на початку, дорогі батьки, хочу запитати у вас, яке ім'я вибрали для свого дитяті? Станіслав. Чого ви просите у Костьола Божого для Станіслава? Дорогі батьки, прошу просто для вашого дитяті. Чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок, виходите у вірі, як заховуючи Божі заповіді, но любила Бога и ближнего, как нас научил Иисус Христос. А вы, хвостаете, готовы помогать батькам этого дитяти, выполнить их обовязки. Станислав, христианская супольность приймається без великой радостью, а для имя позначает тебе знаком крыжа, а после меня некоторых же знаком Христа Збавитель, тебе позначить батьки и хростные. Wolno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, która prosimy dobrowolców się naszej hierarchii prawidłnej. Spowiadaju się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuется над нами Бог, всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
Святої Мши праведниці, молитися в дар життя вічного, для святопам'яті та душа вчорної Мши Святої Григоріанської. Молимся, всемогутний Боже, наша моць і надія, ми слабые люди, без Тебе нічого не можем. Выслухай наши молитвы и да помажи нам Твоей лаской, как наша воля и наши учинки были сходными с Твоими заповедями. Распара наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праздну все веки вечные. Читання книги Закону. У тыя дні, дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля зрабілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Майсей узышоў да Бога і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, як насіў вас на арліных крылах і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо моя уся зямля. І вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Читання з послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христос у вызначаны час памёр за бязбожных. Он рад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя яго крывёй, мы будзем збаўлены праз яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць ягонага Сына, то і паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Ісуса Христа, дзякуючы якому мы атрымалі цярпенне, мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
наблизилось володарство Божие, кажа паган. Кайтесь и верьте в Евангелие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. U той час Jezus убачивши натовпи людей, злитував się над ними, бо вони були знесилені і покинуті, ніби овечки, які не мають пастора. Тоді він каже учням своїм: «Жниво великое, да работников мало. Дык молите Господара жнива, как выслал работников на жниво свое». И, покликавши 12 учнів своїх, він дав їм уладу виганяти нечистих духов і лечить усілякую хворобу і усілякую немочь. Імена ж 12 апостолів були такі: перший – Симон, названий Петром, і Андрей, брат його, Якуб Заведея і Ян, брат Ягони, Філіп і Вартоломей, Тамаш і Матвій, митник, Якуб Алфеєв і Тадеуш, Симон Кананит і Юда Іскариот, який здрадив його. Гэта 12 послав Єсус, наказуючи їм: на шлях поганців не йдіть і в городи Самарійські не виходьте. Найбільше йдіть до овечок з дому Ізраїля, які загинули. А йдучи, віщайте, кажучи: наблизилося владарство небесне. Хворых оздоровляйте, мертвых воскрешайте, прокаженных очищайте, злых духов выгоняйте. Дарма тримали, дарма и давайте. Говорит слово Пана. Сядьте, Милые Христе, браты и сестры, сегодняшнее Слово Божие, успешное читание, розповідає нам про Моїсея і вибраний народ, сини Ізраїлів, які виходять на Сінайську пустиню. І ведемо гэту історію з вибраним народом, ті, які були невольниками, рабами у Єгипті, які покутували там, і Бог кличе Моїсея, як їх визволить. І ціла історія, не так это просто, вийти з Єгипта, утечка, потребувала шмат висілку, шмат часу, так naprawdę. В конце концов, коли ізраїліти вийшли, пройшли через Червоне море, заспівали гімн прославлення Господу. Але в этом усім так само, і напевно так собі думали, що в этом вже все. Тепер вони будуть свободні, і буде все добре, і просто, і легко. То трапили ж ось на пустиню. А з гэтым було зв'язано тим, що на пустині жити немагчыма, і починаються наступні проблеми, з якими не вміють собі дати ради. І у серці появляється ось ця думка: може вернуться назад, може вернуться в Єгипет. Так, там були ми рабами, невольниками, там тому що вести. Видите, що це образ так naprawdę духовного життя і боротьби такої кожного з нас. Бо недостатково якби покинуть грех. В tym sensie, що посповідатися, очиститися з греху. Бо коли ми не дойдемо до обіцяної землі, коли ми наше серце не наповнимо Бога, то так naprawdę так, як у іншому місці, там Єсус дає до приповідь, показуючи серце чоловіка, якось очищене, яке зостається пустим, коли не наповнене, його вертаються ще горше демони, туди виходять і знищають, забруджують. I tak w życiu tak naprawdę każdy z nas wiemy, ważne nie tylko oczyścić nasze serce, ale też napełnić je Bogiem. I to wielki trud tak naprawdę. Życie duchowne no, potrzebuje nas wysiłku. I tym obrazem wysiłku zjawiaється tak samo wokół na tę chorobę. Jak usiądziemy tak samo czuje, Mojsiejki zachodzi na chorobę.
Вось, і Єзус, який часто навчає на узвише, якби виходить. І це так само знак такої, ну, такого тяжару чи висілку, яку вкладає. І сьогодні Бог з Моїсея говорить, що тепер, коли будете слухати голосу Моєго, заховувати заповіт мой, тоді станете моєю власністю серед усіх народів, то моя вся земля, і ви будете для мене володарством святаром і народом святим. Коли будете слухати голосу, коли будете заховувати, розуміємо, що це не просто стільки різних, скажімо, голосовищ навколо нас, але тим не менше варта і потреба, щоб цей висілок, напевно, прийняти за правильність, пойти. І коли, видите, тепер, ну, шмат хто, напевно, у світі сочить за чемпионатом мира. Я тоже пережил, это уже в молодости своей, в 12 так само цікавився, теперь тоже давно не кажу, що це не цікаво, але цей образ, ось, споборництво можна у якійсь сенсі так використати для себе сьогодні, розважаючи, бо поглядите, що капардуся матч, то відомо, що треба дві дружини принаймні, дві команди, які складаються по 11 там чоловік. Правник і полярник. Ну, але це ще ж не все. Ти на полі, є ще ті, які сидять на заміні. Але, і знову ж, коли тільки були дві команди, а більше нічого, ну, то і нові хай там ось ті, які їх там підміняють. Ну, то слабое було б це мероприємство. Потрібно, що ще завзято, напевно. І, ну, тепер 100% люди їздять, летуть кудись, там, побити на матчі, купляти білети. Але ті, які не трапляли, то відаємо, що сидять при телевізорі і глядять, цікавляться, їм так само цікаво, як ти переживати. Є, напевно, ті, які сидять, глядять, але їм не до кінця цікаво. Наприклад, жонки разом з мужами. Не завжди дуже цікаво ти матч, але так підтримати 10 бомби. Чи так буває? Напевно, є ті, які, може, навіть не глядять, але, ну, довідатися, як що виник, що то не. Так само цікаво. Є ті, які навіть це не цікаво, які навіть може не відати про те, що цей чемпіонат відбувається. І коли відносно футболу, то тут нічого страшного немає, справді так воно і є. Але коли ми це тепер переложимо на духовне життя, на життя парафії, супольності, на життя християнина, то на моці Святого Христу, ось так, як сьогодні ми чуємо в першому читанні, ми володарство святаров, ми народ святий. У християнстві, у житті чоловіка віруючого, все это основная команда. Так naprawdę там не повинно быть запасных. Все мы, эта команда, все мы так naprawdę ті, які запрошені від Бога, быть в этой основной команде. Это идеал. На жаль, когда мы приглядимся життю нашому щоденному, то больше подобно часами бывает ось до футболу. Есть та команда основная, яка завжди живе, горить, яка живе вірою. Є, напевно, ті, які час від часу приходять, можна сказати, як те на заміні. Прийшли, погляділи, ну, все добре, потім знову десь пропали, і знову вертаються. Є, напевно, тих, які сузирають, які приглядаються, і навіть може і похвалити, скажу, класно, там у вас, але і не тільки ті, які так звонку. Ті, які, може, тільки час від часу, десь у соцсетках поглядять здимки і потішаться, може, знайомих побачити. Але і ще на шмат тих около християн, людей, хрещених сьогодні, яких зовсім це не цікавить. Я навіть і задаю це питання. На жаль, у такий спосіб. І варто собі сьогодні задати це питання. Ось, де я у цьому всім? Чи маю бути супольність нашу парафіальну? Як виглядить це моє життя духовне? Чи я справді в той основній команді? Чи я розумію, відкрив собі і крочу, і живу разом з Господом? Видите, у житті навіть тих, які живуть вірою, в сенсі, що практикують її, може так. То і знову ж можна вилучити два види, можна сказати, християнів. Одне – це учні, а друге – це, ну, може, клієнти, споживці. Бо учень – це хто? Це той, який познав Бога, відкрив, захопився їм. Учень – це той, який прагне наслідувати Христа, бути подобним до Його.
Гэта пастава вучня. Але можна быць так naprawdę вось, як здаецца, у жыцці веры, практыкаванне веры толькі вось тым спажыўцом. Можна быць тым, хто, тым, які прыходзіць, каб залатвіць вось інтарэс. Штосьці тут, я табе Божа, а ты мне. І можна толькі шукаць і прыходзіць толькі вось тое, што мне патрэбна. Тое, што мне сёння неабходна. Так naprawdę глыбока не задумацца і не шукаць вось гэтага дозволу, бо мне толькі патрэба тут і цяпер. Кім я хачу быць? Чи кім, вось, да чаго імкнуся? Бо паглядзіце, што Гасподзь кожнага з нас кліча да сябе, гаворыць, ідзі за мною. Гэта слова, яке вельмі важна, каб мы пачулі. Езус кажа, ідзі за мною, будь маім вучнем. Будь тым, хто разам са мной, побач са мною, хто ідзе з падарожнічанні, хто раздзяляе са мною таксама вось гэты мой лёс. Тут, на зямлі, часамі пераследу, непрыняцця, але таксама раздзеліць са мной вось лёс у вечнасці, жыцця вечнага. Ведаеце, узгадваецца мне такі вобраз яшчэ з першых маіх крокаў майго манаскага жыцця, калі мы толькі ўжо вступілі, пашлі ў закон, у манастыр, мы былі, гэта на Віцях, там, дзе цяпер ксёндз Владзімір знаходзіцца, магістрам, і там гэта першы год жыцця манаскага менавіта. Ну і гэта час, калі што мы маліліся і працавалі. Гэта час мы так азнаёміліся з жыццём манаскім. І памятаю, было такое задание, там такія старыя будынкі былі, там трэба проста было парадак якісьці зрабіць, там трошкі мусора, убраць якісьці і так далее. Ну і падчас вось гэтай працы такі Янак, Дзівер, адзін з навіцюшаў, які разам з намі быў хлопцам, знайшоў фігуру Езуса Христа, якая была калісьці на крыжы, але па якойсь прычыне там вось гэтыя рукі былі адбітыя, ну і вось сама фігура, таму і крыжа ўжо не было сама фігура. Ну і зразумела, што, як ж не выкіне у смеце, то ўзялі гэта, прынеслі, паказалі магістру. І ён, вось гледзячы на гэту фігуру, вось хлопцы, бачыце гэта Христа, які без рук. Ён кліча вас, ён вас паклікаў, каб вы ў гэтым свеце сталі ягонымі рукамі. Гэта вобраз вельмі так моцна, я табе запомніў, як сёння вы бачылі. Нас было там 16, не ўсе дайшлі, напэўна. І я, які знайшоў гэту фігуру, то я не стаў святаром. А тым не менш, так naprawdę, ён стаў гэтымі рукамі Господа. Так naprawdę, бо гэта не толькі ты, якія сталі святарамі, але мы ўсе, так naprawdę, ўсе паклікалі таго, каб стаць рукамі Господа ў гэтым свеце. Каб тым, хто як чынне Христос гаворыць вельмі канкрэтна, абвяшчаць Божае валадарства, каб аздараўляць сэрцы людскія, каб дапамагаць, прышаць, даваць, любіць. Гэта цудоўнае пакліканне. Яно, напэўна, не простае. Вы не проста быць вучнем Христа. Але яно вельмі цудоўнае і захапляльнае, калі чалавек сапраўды зробіць гэты крок, гэты выбар. Таму сёння асаблівы спосаб хочам прасілі Господа, каб у нашым жыцці мы сапраўды сталі вучнямі. Не спажыўцамі, толькі ісці Божых ласкаў, але вучнямі Христа, за якім ідзем, якім захапляемся, якого слухаем, якого хочам наследаваць кожнага дня, рабіць вось выбар, выбіраць яго ў жыцці, каб ён быў вось на тым першым месцы. А напэўна, праз гэта таксама раздзеле і лёс Христа, вось гэта жыццё вечнае у разамскім небе. Вызнаем душу веру. Веру адзін на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святлого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный,
и на третий день воскрес, паводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Prosimy Jezusa Chrysta, być miłosiernym dla tego dzieciaci, dla батьков крестных и всех окрещенных. Молимся, как с воды и Духа Святого, это дитя обратилось до життя вечного. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как оно стало живым членом Твоего Святого Костола. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как оно могло слухать Твое Святое Евангелие, заховывать его, быть его свидетелем. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как оно с радостью могло удельничать в Твое хвятное гостине. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как оно любило Бога и ближнее, как Ты научил нас. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как наученное словами и прикладом христиан, и оно возрастало в святости и мудрости. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как все учни Твои, заховывали единство веры и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. Святый Иоанн Креститель, Молися за нас. Святый Юзефия, Молися за нас. Святые Петра и Павле, Молитесь за нас. Святый Станислав, Молися за нас. все святые Божия, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет Твоего Сына, как и Он отхилил нас от сатаны духами праведности, а человека вызволенного с тем, как перенесу цудовное благодарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивший это дитя от першеродного греху, учини его святыне Твое величие местом пребывания Духа Святого, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Обороняй Тебе, Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный отразил это дитя новым житьем з воды и Духа Святого. Благословенный Ты, Боже, Ojcze Всемогутний, бо Ти створив воду, яка очищає та отримує життя. Благословенный Ты, Боже, тепер на віки. Благословенный Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, единородный Сын Иисусе Христе. Господа Богу пролилась вода и кровь, как со смерти воскресения Твоего народившего костел. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, Дух Святый, бо Ты намастил Христа, охрещенного у воде Иордан, как все мы были охрещены в Тебе. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Да поможи нам, Пане, единородный Отче и Святи, створену Тобою воду, как охрещенный у Йой был обмытый от греху и народился до нового життя, и як Твое усыновленное дитя. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Освети створенную Тобою воду, как дитя охрещенное прозее, у смерти воскрешения Христа стало подобным до Твоего Сына. Выслухай нас, Пане. Освети эту створенную Тобою воду, как той, кого Ты обрал, был отродженный Духом Святым и долучился до Твоего святого народу. Выслухай нас, Пане. Дорогие батьки и хрестные, просакам от хросту принесено вами дитя, отримай дар Божої любові, новое життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у вірі так, щоб це боске життя було заховане від заразу греху і могло неспинно зростати у вашому дитяті. Коли ж ви керували вашою вірою, готові прийняти на себе цей обов'язок, то узгадуючи свій власний хрост, отречитеся від греху і визнаєте віру в Ісуса Христа. Це віра Костюла, яка приймає хрост ваше дитя. Те выракаетесь греху, как жить у свободе детей Божьих. Выракаемся. Те выракаетесь у всего,
что веде до зла, как грех не пановал над вами. Выракаемся, Те выракаетесь сатаны, головной причины греху. выракаемся, Те верите в Бога, и всемогутного Створителя неба и земли. веру, Те верите в Иисуса Христа, Сына Его единого Пана нашего, народженного с Девы Марии, замученного и похованного, где воскрес с померлых, и сядись справа руки Отца. веру, Те верите в Духа Святого, Святый Костел католицкий, едино святый, отпущение грехов, воскрешение тела и житие вечное. веру, Это наша вера. Это вера Костела, и вызнавать его нашему Богу, Иисусе Христе, Пану нашим. Амен. Тимон Шатянли, как Станислав, Хранец Кросс, у веры Костела, яку мы только что с вами вызнали. Станислав, я тебе крещу во имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як ласка требуется веры завсёды, и на веки вечные. Амен. Усімагутний Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, який визволив Тебе от греху и оградил с воды Духа Святого, сам намашал Тебе хризму избавления, как Ты долучен от Его народа, пребывал в Христе, Святому, Пророку и Володару, на житие вечное. Амен. Станислав, ты стал новым створением и пронукся в Христа. И как это белое одение будет для тебя знаком годности Божьего дитяти. С допомогою слова и прикладу близких несей незабрудженой у житие вечное. Амен. Прийміться святло Христа. Вам, батьки і хресні, довіряється потрібне це святло. Як ваше дитя, освітлене Христом, завжди поводило себе, як дитя святла. І, триваючи у віри, могло вийти на зустріч, приходячи у Пану разом з усіми святими в небі. Амен. Сідайте. Номер 291. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу и отверну. В нем Бога, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Отче,
Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и даешь нам сохрану, что нас обновляет. Учини, как мы завсёды черпали из Его силу для души и тела. Праз Христа Пана нашего. Pan z wami. I z duchem Twoim Ugoru serce. uznosimy ich do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna это и справедливо. Сапроти Бога это и справедливо, слушно и збавенно. Кому завсёды и всюди Тебе складали подяку, Пане Святый Ojcze Всемогутный, Wieczny Boże. Праз Христа Пана нашего. Bo On z litości do grzesznego człowieka narodził się z Panny Marii. Про свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житие. Тому за анёлами и архангелами, за всеми святыми, мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Отцана на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, Отцана на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца всякой святости. Тому в едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти, когда дары рассуют Духа Твоего, обеды стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, взял хлеб, подяку Тебе складаем целовал, и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczoru wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Иису, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, удосконалі у любові, разом з Папом нашим, Львом, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про брату сестер наших, і опоснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку дошов з гэтага світу, и дозволил убачить святого обличия Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усими нами, как мы заслужили удел в житті вечному верности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым Авраамиком, со святыми апостолами и всеми святыми, которые справедливо подавались Тебе, как с ними хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче Всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные.
Stanisława będziemy nazywać błogosławionym Ojcem. W Jego imię modlimy się tak, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który w niebie, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего зла. Скоро упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы до всякого неспокою. Czekali wspomnienie nieszczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władawstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на враги наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить им спокойно и едность, ки живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Спокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. I z duchem Twoim. Вера дайте ближним, знак спокою. Szczęśliwe poklиканы на вечеру Его. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Одного я прошу Пана, и этого только жадаю, как жить мне у доме Пана все дни життя моего. Номер 23. Як змянів
oznacza jednak niewiernych u Tebie. Uczynika piena podtrymlił ładzinstwo Twoim Kościole. Przez Chrysta Pana naszego. Jeszcze posłuchajcie duszpasterskich об'явів на 11-ту звичайну неділю. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супорну молитву, за складене хлярування, за усіляку і оказану допомогу і служення, так само за хлярування, складене на справу будови нашого Костюла. Нехай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. Кожного вторку каплиці відбувається набожество прав заступництва Святого Антонія Падуанського. Інтенції на складкову святую мшу можна самостійно записати в відповідну шифру. Кожну середу запрошуємо на молитву до Святого Юзефа, особливо за наших охренодавців і доброчинців. У червні щодня запрошуємо на червінське набожество до Найсвятішого серця Єзуса у 18:30. Zgodnie z rozporządzeniem mitropolita Mińska-Mogilewskiego, arcybiskupa Józefa Staniewskiego w naszej archidiecezji prowadzi akcja Dar serca dla parafii u Patrebie. Usie kierowanie składające u skarbonku, która profesjonalna oznaczona odpowiednim plakatem, będzie przeznaczone na retynatu. Akcja trwa do 6 żniwnia. Dziękuję, że teraz za usie kierowanie. Trwa tak samo rejestracja na pierwszy pielgrzymku Minsk-Bucław. Kto chce jeszcze dołączyć, jest taka możliwość. Startuje, poczynamy pielgrzymku 29 czerwca. 3 przychodzi u Bucław. Główne uroczystości będą coś unaczy. No i 4 na lipiec. Tak samo zapraszamy tych, kto nie może pierwszej liści, można będzie pojechać autobusem. Tak samo z naszej parafii. Można zapisać autobus na pielgrzymku z Chrystii. Wyjazd 3 lipienia z Matusiewicza wieczorem, wiertanie, właśnie uroczystość 4 lipienia. Usi jubilatem, imiennikom na tego tygodnia składane lepsze pożądanie Boże błogosławienia, zdrowia i wszystkich potrzebnych łask. Tak samo czuję Stasiek, a to tak samo się nam śpiewają i pomagają i ich Matką. Byliście dar Bożego błogosławienia. Pan z wami. I z duchem Twoim. Бог дав життя і любов, які серце кожної матері відкриває для її дитяті. Нехай гляне на матір, яка хрещена дитяті, і благословить її. Так як дякую за тримане потомство, я нарадувався так само любові свого дитяті, його розвіцю і цнота. Бог криниця і приклад усілякого айцовства. Нехай у своїй добрині завсюди допомагає так само батьку этого дитяті. Як він прикладом свого життя вел дитя до сталості в християнському житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на усіх собраних тут разом близьких і сябров. Нехай оборонить їх від зла і щодро одорить супокоє. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог усемогутний, а і Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Пана просим, нехай його знищить вам Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які назву дружною по світі. Аминь. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaradne serce Maryi, Мать нашого ратунка, Święty Archaniole Michale, молися за нас.